о, щось, селищна рада, кудись щось буде. Погано справи? На дамбу приходили голодні люди, мішки, баули, все це тягали руками. Я боявся за те, щоб зелений коридор не превратився в чорний коридор. Ми їх сочувствуємо, ми їх вивозимо, а вони потім раз повертаються в окупацію. Продавати конфети по 300 потім гривень. Це не ризик, це вже нажива. Зараз щось вже ворушиться чи ще нічого? Трошки зайшло до людей під огороди. Це Суспільне, це Олександр Гусаров, начальник Печеніцької військової селищної адміністрації. Все коректно? Так. Якби вам зараз довелося пояснювати про свою громаду комусь, хто взагалі не з України, брюссельському колезі чи аргентинському колезі, іншопланетянину, про справи в громаді, що б ви сказали? Ну, я б, напевно, запросив би до громади. Пояснити, знаєте, словами і не бачивши все очами, воно буде необ'єктивно. Погано справи? На теперішній час не так погано, як було на 24 лютого 22 року. Ми стали лінією фронту по водорозділу річки Сівський Дениць та Печеніцьке водосховище. Тобто окупацію ваша громада була розділена? Да, так, була розділена, і з 12 населених пунктів було 9 населених пунктів під окупацією. З 24 лютого по десь 10 вересня. Тут більше руйнацій, а там важче людям було, бо це людям... окупація, це репресії. Це окупація, репресії, це... катування, незрозуміле майбутнє, розірвані сім'ї, незрозуміло, що тебе завтра чекає, прийдуть, не прийдуть, заберуть, не заберуть, виселять з хати чи не виселять. В Новий Бурлук, наш населений пункт нашої громади, де було 4 ротації бурятів. Ви самі розумієте, що яка психологічна була навантаження на це село. Є у нас і загиблі серед населення. Саме від військових, не від обстрілів, ви маєте на увазі? І від обстрілів також. І вбивства, як так, воєнний злочин? Так, як воєнний злочин також. Є втрати серед наших хлопців, які захищають нашу землю. Вже цих 12 бійців. 12 – це ті, хто з громади пішли це воювати? Це ті, хто з громади пішли воювати, на жаль, загинули. Сама громада по собі, вона не дуже велика. Так. Скільки так. До війни у вас людей було? До війни населення у нас близько 10 тисяч, там 9500 у нас було. Зараз десь близько 7 тисяч. Люди вже трошки повернулись, от, наприклад, в СМТ по Чернігів. У нас більше 400 домоволодінь, які частково або вщент зруйновані. І люди постійно звертаються за допомогою. Там, чим ви можете допомогти? Ми допомагаємо, ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Надавали багато допомоги в вигляді будівельних матеріалів. Для людей? Безкоштовно? Саме для людей, безкоштовно. Це шифер, брус, шальовки, плівки різноманітні. Ну, це, все, що потрібне. Так, все, що потрібне якраз для покрівель, для там, вікон, для дверей. Коли вже немає активних бойових дій і... ти маєш змогу відновити своє домоволодіння до опалювального сезону. Це вже ну, такі турботи по нинішнім часам приємні. Так. Це означає, що вже більш-менш є електропостачання, газ, так, дрова. Саме так. У нас відновлено повністю електропостачання в громаді. Були у нас перебої, коли на деокупованій території півтора місяця не було світла. Багато електромереж, вежі були заміновані, і це така кропітка робота велика по розмінуванню і відновленню електропостачання. Зараз у нас все, слава Богу, є світло, є газ, є вода в людей. Сполучення громади? Сполучення ми зразу, як тільки у нас появилась можливість, пройшла деокупація наших населених пунктів, ми зразу з автоперевізником домовились про відновлення транспортного сполучення. Ми спочатку подавали автобус до зруйнованої греблі Печеніцького водосховища від СМТ Печеніги. Понеділок, середа, п'ятниця їздять до
віддалених сел, а до печеніг кожного дня. Рух греблі ще не відновлений? Відновлене сполучення, там у нас є тимчасовий міст, воно витримує там до близько 25 тонн навантаження, можна їздити і їздять. А під час окупації це був свого роду дорога життя, це була єдина можливість виїхати з окупації не тільки з вашої громади? Так, дійсно її так прозвали дорогою життя. Цим коридором користувалася на початку це тільки наша громада, тому що ми і передавали і гуманітарну допомогу на окуповану територію, передавали постійно. Був певний час, коли була заборона передавати на ту територію гуманітарну допомогу. Ну, це було пов'язано із воєнною ситуацією на фронтах. Ну, заборона означає, що окупанти відмовлялися впускати ці вантажі. Ми не могли передбачити їхні дії. Наприклад, ми там кожну середу, там понеділок або середу планували передавати. Ну, і ми ж не розуміли, заборонять вони чи не заборонять вони. Удавалось нам, грузи йшли туди із допомогою людям. Ну, представте, все це вантажі, десятки тонн, сотні тонн перенести. На руках. Ви носили це руками? Ну, звісно, люди всі, хто з нами був, всі носили це руками. Мішки, баули, все це тягали руками. На дамбу приходили голодні люди, які казали, у нас немає жодної можливості отримати допомогу. Допоможіть нам, будь ласка. Єдине, що я казав, ви давайте так, щоб у вас був транспорт. Під'їхали до дамби, у вас є транспорт, ми своїм транспортом вам вивеземо гуманітарну допомогу, яка в нас є. Але ми не довеземо до пункту призначення. Ну так, але ми, наприклад, до Юрченкова, чи до Базилівки, чи то до Хотомлі ми не могли довести. Ви особисто її возили, так? Особисто, так. На дамбі приїжджали, виїжджали постійно. Коли вже наш цей, скажімо так, коридор активно стали використовувати і інші громади, вже ризик більше зростав. Я боявся за те, щоб зелений коридор не превратився в чорний коридор. Того, що від окупантів, ну, як ми можемо гарантувати, що вони не будуть обстрілювати. І так і трапилось. У окупантів там, що в голові, проснувся, сказав, так, я сьогодні нікого пускати не буду. Все, і стоять люди в черзі, ночують, і сутки ночують, і таке інше. Або от пускати почнемо з 12 людей, наприклад, оттуда, з тієї території, з окупованої. І що ти зробиш? Наші військові розуміли, що йде пересування людей, вогонь не можна було відкривати, і бойові дії будь-які вести, тому що маса людей була дуже-дуже велика. Ну, це тисячі людей в день евакуації. І сюди приїжджали із Борової, із Куп'янська? З Куп'янська, з Ізюму, навіть із Сватова приїжджали. Ці понеділки були стресові такі для мене, як для голови громади. Це правда, що люди приїжджали туди на машинах і їх там кидали, бо вийти можна було тільки пішки? Так, так. Є багато машин, які там зараз, і, ну, можна сказати, як металобрухт стоять. А чому як металобрухт? На них же люди приїхали? На них люди приїхали і кинули їх. А за цей час вони вже були спалені, зняті колеса, розкомплектовані, в тому числі і орками. Багато людей, які дійсно навіть залишали на блокпостах окупантів свої документи, казали, ми повернемось, під'їжджали до дамби, залишали свої автівки, бросали все і переходили, аби не бути в окупації. Ми, звісно, допомагали цим людям, були з малими дітьми, чоловіків не випускали. Ну, це могли бути ще дуже хворі люди. Літніх чоловіків і хворих могли випустити? Літніх хворих могли випустити, так. Ми допомагали всім, хто потребував цього, кого родичі не зустрічали, кому потрібна була там допомога добратись до міста Харків, до вокзалу, хто хтось далі їхав переночувати. На початку, це ж перші місяці, цей коридор був
тільки для... Для внутрішнього використання. Для внутрішнього використання. Але вже коли трошки, знаєте, вже хтось розумість раз пішов, проскочив, два проскочив, хтось там із людей з тієї сторони, і вже у нього була можливість, звісно, ну ж пішла інформація про те, що дійсно от є сполучення, є можливість допомогти тим громадам, які знаходяться за територією нашої Печінської греблі. А в той бік, в зворотній, гуманітарка їхала, і так само люди туди також їхали. Була можливість тільки для того, щоб проводити евакуацію, тільки можливість для того, щоб гуманітарні вантажі передавати на окуповані території, щоб люди наші там тримались. Медикаменти. Виключно для цього. А коли вже почався якийсь заробіток, звичайно, вже звернули увагу і наші правоохоронні органи на це. Я вважаю, що це правильно було. І заборонили. Нельзя. Це дуже прикро заробляти на війні. Ну, таких пунктів було всього два в Україні. Василівка в Запорізькій області і Печеніги у Харківській. Треба було допомагати людям, а не займатися комерцією. З іншого боку, людина ризикує життям, і, очевидно, вона хоче отримати більший прибуток, ніж міг би бути. Я ж був там на місці, і я бачив. Наприклад, мені було неприємно, коли в черзі стоять спекулянти, а ми в черзі стоїмо, веземо гуманітарну допомогу мешканцям нашої громади. І так само з ними стоїмо в черзі. Їх досматрюють, нас досматрюють. Чого так? Треба було стати з нами в строй, сказати, ось руки, ноги, ми будемо допомагати всім громадам, які знаходяться там, на території. А тоді будемо заробляти, коли війна закінчиться. Будемо підприємництво відновлювати, конкуренцію будемо витримувати. А той, що ризики продавати конфети по 300 потім гривень, це не ризик, це вже нажива. На війні. І були ж, я ж кажу, з тієї території люди знаходились в окупації, жінки переважно, які повадились їздити з окупації на підконтрольну Збройним силам територію. В Харків, в умовний Чугуїв виїжджали. Чугуїв, Харків, їздили по справах там. Ми їх сочувствуємо, ми їх вивозимо, ми їм там забезпечуємо транспорт, ці коридори. Представте, скільки автобусів, скільки волонтерів було задіяно, все таке інше. А вони потім раз повертаються в окупацію. Ну, ладно там лікування, ладно там необхідне обстеження. Там, чи... Відновити документи. Відновити документи. А коли одних і тих же бачиш, було люди, таке? Ну, звісно, таке було. Є думка, що гуманітарна допомога дуже важлива в певну мить, бо це про підтримку людини в катастрофічній ситуації. Але з якоїсь миті це зло, бо людині радше краще дати роботу, ніж гуманітарну допомогу. Що ви можете зробити? Чи є така можливість? По-перше, треба, щоб була перемога і закінчилась війна. І активність підприємницької діяльності, вона повернеться і в тому випадку і до нашої громади. Буде попит в ресурсах людських на роботу. І вони повернуться до звичайного життя, працевлаштовуватися будуть на роботу. Ми будемо активно залучати малий, дрібний бізнес, аграрний бізнес для того, щоб вони людей запрошували на роботу. Зараз щось вже вирушиться чи ще нічого? Сільхозпідприємства потихенечку оговтуються від, скажімо так, будуть сіяти тих проблем. Навесні? Я думаю, що будуть. Будемо дивитися, як буде розгортатися надалі ситуація. Тому що зараз, знаєте, тривожно. Є такі експертні думки, да, що ворог затаївся, щось, да, притаївся і щось хоче реалізувати свої якісь наміри. А торгівля відродилася буде частково? Потихеньку, так, потихеньку відродилася. Є у нас магазини. Ну, я вважаю, що все одно свій потенціал ми відновимо тоді, коли вже буде завершена бойові дії, остаточно, і буде мир, буде наша перемога. Дамба, гребля так зруйнована. Чи є ризик цього річ зима безсніжна поки що, принаймні? Чи є ризики підтоплення? Ризики є, але вони невеликі.
того, що ми вже бачимо, як не хотіли орки зруйнувати, вони бросили цю затію руйнувати нашу дамбу, греблю, шлюз. Ну, мети не досягли. Вона дуже міцна, потужна. Да, частково зруйновано було. Частково зруйнований там пошкоджений шлюз, більше пішло трошки води, але це не критично. Навесні того року було активний зброс водосховища Печеніського. Підтоплення, ну, такого ми не відчули. Трошки зайшло до людей під огороди, підійшла вода. І річка піднялась у рівень річки Сіверський Дінець, піднявся, і луки, розлились луки. Але ви стежити будете за цим? Звісно, ми стежимо за рівнем, стежимо за водоскидом, як і де, взаємодіємо з технічними службами, які займаються цим. На поготові, якщо буде необхідність, то будемо людей сповіщати про це. А що це може бути? Евакуація саме з тих районів, які загрожені? Так? У нас є план евакуації, він затверджений, чітко зрозуміло наші дії, послідовність наших дій. Люди відмовлялися евакуюватися під час бойових дій, під час, коли їх попереджали, виїжджайте, зима буде важкою, виїжджайте, бо обстріли. Від води, ви вважаєте, погодяться виїхати? Ми сповіщення робили, коли не знали, чим завершиться підрив дамби, ми не розуміли, як воно буде виглядати, які наслідки матиме. І все таке інше. Ми проводили певні кроки евакуації, але люди бачать, що загрози такої немає, вони відмовлялися і майже залишалися в своїх домоволодіннях. Ну, залежить, мабуть, від власне рівня загрози. Конечно, да? Якщо люди розумітимуть, що в мене в хаті води по коліно, так, то може й варто. Так. Ви знаєте, люди більше лякались, коли ми з одного приміщення переїжджали в інше. О, щось селищна рада, кудись щось буде. Голова виїжджає. Ну, ми мабуть... кудись переміщуємося. Так, щось ми куди-то переміщуємо, щось буде. От люди більш сильних, скажімо так. Вони себе спокійно відчувають, коли влада на місці, ми на місцях працюємо, а коли вже щось, як та десь, які-то переміщення йдуть, вже люди напружуються. Ми переміщувалися від того, щоб, скажімо так, нас мінометом не доставали, бо вже так достали, що накрили. Тож ми трошки змістились в інше приміщення, більш безпечне.